У нас особливий день і особливе служіння, в якому ми згадуємо смерть Господа нашого Ісуса Христа. Це ціна нашого спасіння. І ми знаємо, як вже ми чули, Христос сказав, що Він великим бажанням забажав спожити Пасху. Тому що святкування Пасхи – це було прообразом жертви Ісуса Христа. Тому апостол Павло пише: «Пасха наша – Христос, за нас принесений у жертву. Слава Йому!»